Теплові насоси зараз увійшли в стадію піку популярності. І це далеко не найвища точка. За деякими прогнозами, продажі теплових насосів у світі подвояться до 2030 року. Динаміку ми можемо бачити на прикладі двох країн – Фінляндії та Німеччини. У 2020 році продажі теплових насосів склали 117 мільйонів одиниць, а у 2030 році буде 600 мільйонів одиниць. Про переваги, види та принцип роботи теплових насосів я розповідав у окремих відео, а сьогодні я розповім про топ-10 виробників. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Підтримуйте мою роботу лайками та підпискою на мій канал, а також донатами через ресурс Buy Me a Coffee. Посилання на останній я залишу в описі до цього відео. Нібе – це шведська компанія, яка спеціалізується на розробці та виробництві ефективних рішень для систем опалення, вентиляції та контролю клімату в приміщеннях. Одним із вагомих направлень бізнесу є і теплові насоси, зокрема повітряні та геотермальні. Плюс є тепловий насос, що працює на відпрацьованому повітрі. Компанія була заснована в 1952 році, в ній працює більше 20 тисяч працівників. Топовий тепловий насос цього бренду – це Нібе серії S. Ним можна керувати віддалено через додаток MyAppLink. Гарантія на тепловий насос становить 3 роки, а при відповідних умовах можна отримати страховку на продукт терміном 18 років. Про компанію Vaillant я детально розповідав у відео про топ-7 виробників газових котлів. І як видно, ці німці є також і провідним виробником теплових насосів. Окрім топ-якості, вони забезпечують також і якісним сервісом. На компресор надається 10-річна гарантія, відмінна технічна підтримка, допомога в проектуванні, монтажу та сервісному обслуговуванні. Робить Vaillant одним із найпопулярніших теплових насосів в Україні. В асортименті бренду теплові насоси геотермальні, гідротермальні, повітряні. IDM – Австрія. Компанія була заснована в 1977 році, а з 1997 року сконцентрована виключно на виробництві теплових насосів. В асортименті бренду є водяні, ґрунтові та повітряні моделі. Асортимент налічує навіть теплові насоси потужністю 280 кВт, котрі можуть працювати в каскаді до 1500 кВт. Це модель Terra SV Max. Однією із фішок бренду є система IDM System Cooling. Про неї детально я говорив із технічним директором IDM в Україні Віталієм Ковальським. Повне інтерв'ю в описі до цього відео. Японський гігант кліматичного обладнання був заснований в 1924 році. Daikin працює більш ніж у 150 країнах світу. В компанії працює понад 1100 працівників, а щорічний дохід становить близько 35 мільярдів доларів. Daikin орієнтована на повітряні теплові насоси, хоча є і інші види. При цьому є одним із найбільших виробників у світі. До 2025 року компанія збільшить виробничі потужності у Бельгії, Чехії та Німеччині. Окрім цього, відкриває новий завод у Польщі у 2024 році. А взагалі Daikin встановив 1,2 мільйона теплових насосів у Європі з 2006 року. Один із топ-продуктів Daikin – повітряний Alterma 3HHT. Стильний дизайн, низький рівень шуму, широкий асортимент. Американська компанія Carrier є виробником рішень для мікроклімату будівель. 53 тисячі співробітників, продажі більш ніж 170 країн. Carrier виробляє аеро- та гідротермальні теплові насоси. Серед останніх є навіть моделі на 1500 кВт. Теплові насоси повітрі-вода Carrier AquaSnap нагрівають воду до 65 градусів по Цельсію при температурі зовнішнього повітря мінус 20. Компанія працює з 1915 року. Ще один бренд з Німеччини. Основна спеціалізація – газове котельне обладнання. Проте останні роки Viessmann робить великий акцент саме на виробництві теплових насосів. Саме тому було розширене виробництво в Дрездені та початок будівництва нового заводу в Польщі, де вироблятимуться виключно теплові насоси. Для мене в першу чергу теплові насоси Viessmann – це дизайн, по-друге – асортимент. Тут є теплові насоси повітря-вода, розсів-вода, для гарячої води і навіть теплові насоси, котрі працюють на енергію льоду. Для останніх будується камера зберігання льоду, котра використовує енергію кристалізації. І ще одні німці – Bosch Home Comfort Group. В асортименті бренду є три типи теплових насосів. Вода-повітря, вода-вода та повітря-повітря. Розглянемо для прикладу лінійку приладів вода-повітря.
GreenSource CDI Series S. Застосування цього насосу знижує флотаційні витрати на 70%. Низький рівень шуму, гарантія 10 років на запчастини. Stiebel Eltron, відомий як виробник водонагрівачів, також є одним із гравців на ринку теплових насосів. Компанія працює з 1924 року, головний офіс знаходиться у Німеччині. Stiebel Eltron має 45 років досвіду у виробництві теплових насосів. На сьогодні вже встановлено понад 500 000 одиниць. Компанія надає 5 років гарантії на продукцію, а також забезпечує запчастинами на протязі 15 років після запуску теплового насосу. Glen Dimplex. Компанія із Ірландії, має широкий асортимент теплових насосів. System M – це тепловий насос повітря-повітря 4 в 1. Працює на обігрів, охолодження, вентиляцію та нагрів гарячої води. LASTU – це теплові насоси повітря-вода для опалення та охолодження. Scope 4.2. Корпус може бути в різних кольорах, палітра становить 1625 відтінків. C-Series – геотермальні теплові насоси, WI-Series – гідротермальні теплові насоси. Також компанія має власний застосунок віддаленого керування Dimplex Home App. І замикає десятку китайський технологічний гігант Midea. Понад 166 тисяч співробітників, загальний дохід становить 51 мільярд доларів. Так як Midea є лідером в сфері вентиляції та кондиціонування, тому логічно, що вона зосереджена на аеротермальних теплових насосах. Сподіваюсь, що вам було корисно це відео. На цьому все. Всім дякую та до нових зустрічей.